Є у нас і добірка такої інформації. Служба безпеки України засудила додовічне ув'язнення російського капітана за вбивство мирного жителя. За даними слідства, у березні минулого року на одній з вулиць селища Гавронщина Дмитро Дьоготь зупинив беззбройного 70-річного громадянина і вдарив його в обличчя прикладом автомата. Після цього навмисно розстріляв у спину. Від отриманих травм наш українець цивільний помер. Сподіваємося, що цього злочинця таки ж знайдуть і покарають.